От врятувати зелені легені столиці Таїланду тепер є кому. Місцеві активісти роблять це під проводом школярки. Звільнити місто від пластику дівчина взялася самотужки і вже скоро стала місцевою зіркою, очоливши екологічний рух. Цю місцину називають зеленими легенями Бангкока. Утім, нині цей парк і саме місто задихаються під горами пластику. Прибирати сміття взялися місцеві активісти на чолі зі школяркою Ліллі. Дівчині лише 12, але вона вже організовує протести під будівлею уряду, зустрічається з бізнес-лідерами і виступає з промовами. Усе заради боротьби за екологію. Хоча мені лише 12, я вже сама можу дечого навчити інших. Нашим урядовцям я би прочитала урок екології. А тайців дівчина хоче відучити від пластику. Кожен житель країни в середньому за день викидає 8 пакетів. У підсумку Таїланд на 6-му місці серед найбільших забруднювачів океану. Думаю, Лілі робить добру справу. Чудово, що діти переймаються екологічними проблемами вже змалку. Прикладом для активістки стала інша юна знаменитість – Грета Тунберг. 16-річна шведка надихнула підлітків у всьому світі страйкувати проти змін клімату. Грета для мене важлива людина. Просто через те, що вона собою символізує. Вона говорить, що навіть діти можуть стати генераторами змін. Грета закликає всіх діяти, об'єднує людей довкола корисної ідеї. Як і Грета, Ліллі заради майбутнього планети навіть закинула шкільні уроки. І про це не шкодує. У школі я з'являюся зрідка. Звершуючи свою справу, я дізналася більше, ніж на уроках. Нещодавно школярка святкувала першу перемогу. Їй вдалося переконати мережу супермаркетів у Бангкоку не пропонувати покупцям пластикові пакети. Щоправда, лише в окремі дні тижня. Наступна мета Лілі – домогтися повної заборони пластикових пакунків в країні до 2022 року. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер».